Біля свого будинку на проспекті Миру 102 Олена почула нявчання на дереві. Самотужки допомогти жінка не змогла, кіт заліз дуже високо. Протягом всього ранку місцеві мешканці викликали рятувальників, але бригади були на виїздах. Люди розповідають, що кіт мерз на дереві майже 3 доби. Дзвонили в центр допомоги животним, а нам відповіли, що у них немає ліцензії на це. Вот. Дали еще один номер, мы туда звонили. Ну, к сожалению, нам все отказали в помощи. Рятувальники выехали на місце після 12-ї. 22-го державна пожежна рятувальна частина була направлена на автодрабину, за допомогою якого надали допомогу та зняли пожежні рятувальники цього кота з дерева. Слава Богу, котика зняли. Благополучно. Просто як можна пройти мимо, коли животне просить о помощі. Випадкові перехожі нагодували пухнастика сосисками. Олеся Солодягіна, Єлизавета Ноздріна, інформаційна програма «7 днів», ТВ7.